Зроби свою квартиру теплою. Встановлюй нові вікна. 30% знижки на пластикові вікна та двері від компанії «Алтех». «Алтех» – авторизований партнер «Рехау». Вітаю, мене звати Арсен Данилюк. В ефірі головні новини Львова. Про події п'ятниці, 25 листопада. Далі у випуску. Котельні в концесію, борги на місто. Червоноград може втратити теплопостачальне підприємство. Борги Червоноградського теплокомуненерго – понад 100 мільйонів гривень. Усі рахунки підприємства арештовані ще з серпня 2015 року. Змінити воєнні будні на казковий світ. Воїни АТО начитують казки для дітей. Такі казки від наших вояків будуть доступні уже після Святого Миколая. Практичний урок турботи. Львівських школярів знайомлять із бездомними собаками. Школярів навчають відповідально ставитися до тварин. Декілька уроків вони мають у школі і один практичний у ЛКП «Лев». У Червонограді протестують проти концесії місцевого теплокомуненерго. Міська рада хоче віддати його у приватне користування на 49 років, але майже 100 мільйонів гривень боргів залишає собі. Сплачувати їх міському бюджету доведеться аж 8 років. Справою займаються правоохоронні органи. Ще з літа минулого року усі рахунки «Червоноград теплокомуненерго» арештовані. Підприємство має боргів майже на 113 мільйонів гривень. Підприємство не може здійснювати будь-яку діяльність. На сьогоднішній день підприємство працює за рахунок допомоги Червоноградської міської ради. Нам виділяють кошти на паливно-мастильні матеріали. Було виділено порядку 1 мільйона до підготовки до роботи в зимовий період. Аби не обтяжувати бюджет, теплоенерго вирішили віддати у концесію. Та це викликало обурення багатьох червоноградців. Фірма, яка приходить концесіонером на 49 років, забирає таке потужне підприємство, яка балансова вартість дуже велика, не платить місту ні одної копійки, навіть одної гривні. Забирає підприємство, але забирає підприємство без боргів. Борги має сплачувати місто. Кожного місяця 1 700 000 місто до 2020 року має сплачувати борги для «Нафтогаз України». До того ж, додають, майбутній концесіонер, який виграв конкурс, сумнівний. Він сказав, ми створені спеціально під те, щоб взяти вашу котельню в концесію. Питається його, ви досвід маєте, ви гроші маєте, не маєте, ви борги берете, не берете. То чого він йде? У статутному фонді має всього-навсього мільйон. Місто обурене дуже тим, зібрано 8 тисяч підписів. Міський голова ж каже, дотувати тепловиків постійно бюджету не під силу, тому концесія – єдиний вихід не втратити підприємство. Що ж до інвестора, то його, мовляв, обирала комісія, в яку мер не входив. Це є канадієць українського походження, який до нас приїжджав і запевнив всіх, що це його проблема, де взяти кошти. Чи це будуть кредитні, чи його будуть особисті і так далі, це його питання. Чому саме таке рішення прийняла конкурсна комісія? Це треба питати кожного члена конкурсної комісії. Конкурсом на концесіонера зараз займається суд. Позов подав депутат Володимир Ткачик. До рішення Феміди міська рада не має права укладати договору з переможцем конкурсу. В провадженні слідчого управління Червоноградського ВП перебуває кримінальне провадження за фактом можливого зловживання службовими особами Червоноградської міської ради під час прийняття відповідного рішення. Противники концесії також звернулися до Львівської обласної ради з проханням вивчити ситуацію на Червоноградському теплоенерго. Треба зробити фінансовий господарський аудит, обов'язково. Друге, це треба погасити борги держави перед підприємством. Сьогодні це підприємство є без уваги взагалі, без державної уваги. Та більшість депутатів облради проголосувала проти створення комісії. Відтак активісти обіцяють приїхати з пікетом на наступну сесію. Оксана Лабойко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Дорожній рух на вулиці Винниченка змінять. На ділянці від Лисенка до Кривоноса він буде одностороннім. Таке рішення прийняла міська комісія з безпеки дорожнього руху ще місяць тому. А от реалізація цього рішення настане лише із цієї неділі. Водночас від вулиці Просвіти до Лисенка автомобілі їхатимуть, як і раніше, в обидва боки. А односторонню частину Винниченка можна буде об'їхати через сусідні Підвальну і Гуцульську. Відповідні дорожні знаки до неділі там мають встановити. Там є вузьке місце, власне, і є вверху парковочні місця для великогабаритних автобусів, і
так прорахували ці всі моменти і вирішили, що так буде комфортніше об'їжджати тут односторонні звідси, а з другої сторони туди на Кривоноса, а вниз також є односторонній рух. Відповідальні за тих, кого приручили. Львівських школярів навчають бути гарними господарями для домашніх улюбленців. Програма охоплює 1000 семикласників. Окрім теоретичних занять у школі, їх запрошують на екскурсію в ЛКП «Лев». Там їм показують, як працює підприємство, а також, що стається з тваринами, які опинились на вулиці. У ЛКП «Лев» більшість цих семикласників вперше. Тут їх ділять на групи та розповідають, як сюди потрапляють бездомні тварини. Один підкормлює, інший тихенько ззаді підкрадається, накриває, сіточку так підняли, він вже вилізти не може. А ще де вони живуть, лікуються, миються та навіть що їдять. Ти тут дома, що ти тут би все життя вистачило. Це практична частина проекту, який зараз запроваджують у львівських школах. Завдання – навчити дітей ставитись до тварин відповідально. Ми вчили, як правильно поводитись з тваринами, як за ними доглядати, щоб краще було змінити людей і поводження до тварин, щоб ми були до них більш нічніші і ставились до них краще. А ще діти аналізують, чи варто їм заводити улюбленця і думають, як зробити, аби без притульних тварин стало менше. Тож один із уроків обов'язково позакласний. Тут у карантині чи лікарні діти можуть познайомитись із собаками, які залишились без господаря. А ви можете побачити, які собаки потрапляють до нас. Тобто не завжди це є безпородні тварини. От ви можете бачити, собачка, яка має синій язичок. Хто знає, що за порода? Чао-чао, знаєте таку породу? В ЛКП кажуть, на таких екскурсіях найлегше розбудити в дитині співчуття. Полікували, і він вже... Боже, вона таке... Такі хлопці-бушкетники приходять, які до кінця перебування на ЛКП стають смирними, починають думати, задавати такі, ну, дуже приємні запитання, як ми можемо допомогти і вам, і безпритульним тваринам. Тобто це те, що зачіпає. Деякі навіть роздумують, чи не взяти їм собаку із притулку. Мені було дуже цікаво подивитись на собак для себе, мається на увазі. Можливо, я колись собі заберу собаку якусь. Зараз участь у пілотному проєкті «Маленький принц» Львів, що любить тварин, бере 16 шкіл. Якщо він буде успішним, то уроки запровадять і в інших навчальних закладах міста. Вікторія Васкевич, Олексій Шилковий, головні новини Львова. Боже, я боюся. Героїчні казки від вояків АТО. У Львові стартував мистецький проєкт «Воїни АТО читають казки дітям». У проєкті бере участь 16 наших захисників. Під їхні голоси уже на Миколая засинатимуть українські діти. Ті, які мають батьків, ті, чиї татусі зараз на війні, та сироти. Вони пережили найважчі бої у 2014-15 роках. Захищали Донецький аеропорт, вирвалися з полону, виносили з-під куль поранених. А зараз змінили реальний, жорстокий світ на казковий. 16 вояків із різних куточків України беруть участь у мистецькому проєкті «Воїни АТО» читають казки дітям. Пишемо спочатку представлення, тобто як вас звати, де ви служили і назвали, ну, назву казки. Іван Гаврилко був стрільцем у 28-й бригаді, хоча у мирному житті – геолог. А допоки воював, удома росли двоє малих синів, які не могли заснути без татка. Тому по вечорах Іван читав їм казки телефоном. То було корисно і для діток, і для батька. Я вже потім підстроював годину відпочинку, так, щоб можна було з дітьми поговорити. І скачував на смартфон казки якісь цікаві, які мені видавались цікавими для дітей, і читав їх в трубку на ніч дітям. Тобто дружина ставила телефон на голосний зв'язок, я там хриплим голосом читав Гарячу і Нестору казку на ніч. Тепер ту ж казку записує, аби на ніч слухала і його малеча, і сироти, і ті, чиї татусі зараз воюють. Був собі в одному лісі ведмідь, та такий дужий та лютий. Піде було по лісі і душить та роздирає все, що здибає. А це вже читає Олеся Котлярова. В Києві чоловік, на ім'я Кирило Кожем'яка, він один тільки може змія подолати, мене визволити з неволі, людей від нього захистити. Олеся воювала більше року на початку війни. Про свої бойові дні воліє не розповідати. Краще хоче дати дітям трохи казкового світу. Думаю показати дітям, що військові не такі страшні, бо багато дітей просто бояться людей в формі. А тут просто показати, що дітки – то такі ж люди, як
як ви. То навіть деякі військові такі ж діти. От, і думаю, просто, щоб у дітей була посмішка. Войки читають героїчні казки – українські народні і авторські. Серед них і ексклюзивна, яку написав для цього проекту Андрій Курков. Диск розповсюдять до Миколая. Ми частину дисків розповсюдимо, власне, по сертинцям інтернатам, де буде можливість їх прослуховувати. Також до кінця року ми викладемо ці казки онлайн, і всі бажаючі по всій Україні зможуть їх прослуховувати зі своїми дітьми. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. На Львівщині урочисто перепоховали польських військових, які загинули на початку Другої світової у боях із німцями. У храмі Івана Хрестителя, що у Мостиськах, українці та поляки спільно молились за упокій полеглих вояків війська польського. Останки 27 воїнів, серед яких поляки, українці, білоруси та євреї, віднайшли члени громадської організації «Пам'ять» та представники польського харцерства у селах Бердихів та Новосілки на Яворівщині. З тих 27 віднайдених останків семеро мали при собі військові ідентифікатори, нами вже прочитано їх і відомі імена та прізвища, із яких населених пунктів ці вояки були і тут загинули. Минуло 83 роки із найстрашнішого моменту в історії України. Цими вихідними вшановуватимуть пам'ять тих, які стали жертвами штучного голоду у 32-33 роках. За час незалежності Голодомор визнали геноцидом українського народу лише 24 держави. Ми знайшли людей, які стали очевидцями Голодомору і вперше за багато років наважились розповісти про своє жахливе дитинство. Далі історії тих, які пройшли пекло голоду. За що? Тут ступінів 5-6, тут дід мій похований. У цих кущах усього скрою. Все світ такого, щоб не знав. На цьому занедбаному цвинтарі, де навіть немає стежок і хрестів, просто під ногами ті, які не пережили 33-й. Іду дорогою, мої ж поховані тут. У рідному селі Марії Корнієнко, Шамраївці, на Київщині від голоду померли майже всі. Велике село стало за один рік цвинтарем. Історія її родини почалася ще у 1930-му, коли її батьки були змушені піти до колгоспу. Селяни були проти колективізації. На території України одне за одним спалахували селянські повстання – від Кубані і до Києва. Зброєю були вила, лопати та сокири. Ширилися гасла про самостійність. Чому? Тому що вони знали, що в 31-му році чи в 30-му хліб здали, як просила держава. А потім держава їх не забезпечила хлібом. Сталін хвилювався, йому треба було термінову валюту для індустріалізації, а це зерно, багато зерна. І зовсім не треба було впертих українців. В листі Кагановичу він напише. Діла на Україні із рук вон плохі. Говорять, що в двох областях України около 50 райкомів висказались проти плана хлібозаготовок. Признав його нереальним. Якщо не візьмемося тепер же за виправлення положення на Україні, Україну можемо потеряти. Треба було втихомирити народ, ліквідувати його. А як це зробити в тій країні, яку називають годувальницею Європи? Так почався Голодомор. Впроваджують завищені плани і накладають натуральні штрафи. Сім'я Марії Корнієнко починає голодувати. Зерно припрятати дали. Яке зерно? У нас нема зерна, ми ж колгоспні. Знаємо, що ви колгоспу. Так, в кутку, глянь. Скрізь у коле. О, дивляться під столом зрушена землю. Хлопці, нема в нас зерна. Працюємо за боку. Глянь там. Туди, о, уж пайки. Батька коліном під задницю. Ні, та це останнє, будь ласка, це останнє. Колгоспі. Забрали ті лушпайки, мати стала плакати. То хоч по лушпайці дітям оставте, кого не. Забрали ті лушпайки. А за кілька десятків кілометрів від Шамраївки – інше село – Кожанка. У ньому живе 94-річний Зиновій Масло. Чоловік у старенькій хатині згадує прізвища мертвих родичів, сусідів, однокласників. Це привиди 33-го, і Зиновій про них не говорив до сьогодні.
Одного дня батько насчитав, що в селі у один день умерло 14 душ. У 32-му Зиновію було 9 років, але спогади про голод і страх, які його переслідували, живі й донині. Про щось дідусь говорить стримано, а інше згадувати боляче і огидно донині. Я сам знайшов крота гнилого і обсмалив його, і спробував їсти. Голод мене заставляв. Противно. Голодом морили українців на всіх землях, де вони проживали, від Кубані й до Києва. На початку 1933-го сталінський уряд видає черговий план хлібозаготівлі. Вивезти з України і територій, де проживають етнічні українці, понад 4 мільйони тонн зерна за будь-яку ціну. Коти ходи. Це зараз у селі Зиновія ходять коти, а в ті страшні часи з'їли усю живину. Марія Корнієнко теж пригадує, як від голоду паморочилось в голові. Їли усе. У мене батько вловив у хоті мишу. Тут я як тату, давайте хоч раз кусити. Влови, та будеш їсти. Влови, та будеш їсти. Тоді і батьки, і матері, і всі. Не обращали внимання. Люди почали пухнути, з'явилися перші випадки канібалізму. Про це довго ніхто не хотів говорити, та й зараз очевидці воліють про це не згадувати. Помню фамілію тієї людини – Рибак. У тієї рибачки не стало дитини. Бачка! Рибачка! Де Орися твоя? Десь пішла і пропала. Що в печі? Як заглянула в піч, та витягає чавунця. І в чавунці виглядає її дитинка. Ліка, рука така, зварена рідна дитина. Слухай сюди тебе, зараз уж, як ти могла? Марія вижила, її батьки таки пішли в колгосп. Там раз на день їм давали черпак юшки. Батько Зиновія разом із односельцями спалили колгосп і відібрали своє майно та втекли на північ Росії, де голоду не було. За період страшного голоду в Україні померло, за неофіційними даними, від 3 до 7 мільйонів людей. З них третина – діти та немовлята. Зате в цей рік Україна здала рекордну кількість зерна. Москва тонула в українській пшениці та прокльонах. Ірина Папірник, Христина Шевченко, Віталій Чвак, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Дивіться наші новини також в інтернеті на порталі Західнет ТВ. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре. Щастиво. Трамвай під номером 3 зникне з вулиць Львова. Львівелектротранс змінює маршрути. Відтак функцію трійки відтепер виконуватиме п'ятірка. Планується експеримент. Трамвай номер 3 курсувати не буде. Замість нього буде збільшено кількість випусків на трамвайному маршруті номер 5. Тобто трамваї від аквапарку курсуватимуть до вулиці Замарстинівської. Наша служба диспетчеризації та організації руху вважає, що таким чином буде людям краще пересісти на інші види громадського транспорту. Натомість трамваї номер 1 та 9 відновлять рух за звичним маршрутом. У п'ятницю електротранспорт протестував відновлені вулиці Нечуя Левицького, Котляревського та Київську. А починаючи з суботи, дев'ятка та одиничка курсуватимуть уже з пасажирами. У Львівелектротрансі також підготували приємний сюрприз для жителів прилеглих до колії будинків. У контактну мережу вмонтували спеціальні пружні елементи. Тож вібрація від трамвая не передаватиметься на будівлі.
Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Колискові для Олекси зазвучали в підтримку дітей з аутизмом. Львівська співачка Соломія Чубай наважилася розповісти цілому світові про свого особливого синочка, аби сім'ї, які мають схожу малечу, не закривались у своєму всесвіті. Ось цей 8-річний чоловік, про якого говорить вже цілий Львів. В Олексі аутизм. Така малеча уникає людей, не терпить шуму, та він наважився прийти на мамин концерт. Складно було його просити, щоб він взагалі прийшов сюди. Ну нічого. Прийшов. Ти для нього співаєш? Так. Дається сон дрімати, а де ж ми будемо ночувати, а де ж ми будемо ночувати. Коли мій син народився, він не дихав. І нам лікарі сказали, що є 1% лише того, що він буде жити. Вона ж була в реанімації, Олекса в реанімації, я в реанімації, я на волосині, він на волосині. І коли мені про це сказали, я дуже швидко вийшла з цієї реанімації і сказала, що моя дитина буде жити. І в мене була неймовірна віра. Аби допомогти таким сім'ям, як і її, Соломія зібрала своїх друзів з гурту «Джалапіта» та «Рококо». За півроку випустили платівку під назвою «Колискові для Олекси». Це 10 колесанок. І авторські, на слова Вінграновського, Маковея, Грицька, Чубая і ще бабусині. Музиканти собі жартують. Попри те, що співають колискові, стараються не приспати малюків, що прийшли їх послухати. Це експериментували на піддослідних дітях. Наші останні репетиції відбувалися з хором, відповідно, там було дуже багато дітей, їм подобається, вони все підспівують. От, я думаю... Спіють, так. І ніхто не спить. Парадокс. Парадокс? Ну, не думаю. Дисків та стилізованих футболок Соломія збирає кошти. Хоче відзняти відео про десяток сімей з дітками-аутистами, що навчилися з цим жити. І жити щасливо. І розповсюдять відео інтернетом, аби ті, хто бояться такого діагнозу, вміли його прийняти. Створили сайт колискові.com.ua, де створимо карту України онлайн, де можуть батьки, якщо в них вони думають, що в них проблеми з дитиною, та звертатися у своїх містах, не лише у Львові. На цьому сайті будуть інтерв'ю з батьками, відео з батьками дітей-аутистів і також кваліфіковані статті від психологів. Приємно насамперед, що Соломія це питання підняла. Ну, на жаль, багато років в нас ніхто нічого такого не говорив. Ну, як кажуть, в нас нічого не було, ніяких проблем. Так, а тепер ми знаємо, що щось таке є. Останнім часом ми всі бачимо, що тільки разом ми можемо взагалі щось змінювати. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини. Львова. Мама, 4 роки. Святкуйте разом з нами. Отримуйте подарунок за кожну покупку та скористайтеся знижками до 50%. Торговий центр «Три слони». Все для дому. Моє шанування. Головні спортивні новини міста до вашої уваги. Подарували футбольних емоцій на зиму. Останній єврокубковий матч цього року у Львові завершився перемогою української команди. Донецький «Шахтар» розгромив турецький «Конья-Спор» у передостанньому матчі групового етапу Ліги Європи і продовжив виграшну серію у турнірі. Львів'яни поспішають на Євроарену запастися футбольними враженнями на зиму. Кілька місяців без єврокубків фанатам пережити складно. Тут буде для нас таке дуже трагічно. Ми це навіть не переживемо. Ми то чекаємо, як їсти. Ми чекаємо перемоги, нічого крім перемоги, навіть не думаємо про щось інше. Хоч «Шахтар» вже гарантував собі перше місце, але будемо сподіватися на перемогу. Мінімум 5 голів. Теплий настрій у холодний вечір шукали 10 тисяч вболівальників. Ну, на стадіоні ліпша атмосфера. Так, там все нормально, велике. Тут дуже класно, бо тому що тут ти бачиш футболістів насправді, а не по телевізору. Ми думаємо.
віримо, що Шахтар виграє в конніспорту. 10-0. Як завжди. Побажання глядачів помаранчево-чорні почали виконувати на 11-й хвилині. А точніше, подарунок зробили суперники, записавши у пасив автогол. Подвоїв перевагу гірників Дентіньо, відгукнувшись на передачу від Тайсона. 2-0, команди йдуть на перерву. Ми чудово себе показали. Від перших хвилин були налаштовані лише на перемогу. Звичайно, після першого голу все стало набагато легше. Плюс сьогодні грали хлопці, що не надто часто виступають у таких турнірах. Але всі відмінно себе показали. У другому таймі Фонсека випустив на поле Едуардо. І той уже за 2 хвилини забив після подачі сирни зі штрафного. 3-0. Далі Борячук вивів Бернарда на побачення із воротарем Конєспору. Бразилець впорався із голкіпером. 4-0. Шахтар продовжує колекціонувати перемоги у Лізі Європи. А от турки з Єврокубком у цьому сезоні попрощалися. Між нашими командами надто велика різниця у класі. Ситуації бувають різними, та сьогодні дива не сталося. В першому таймі ми пропустились 2 результативних помилок, що стали визначальними у грі. Згодом Шахтарю стало зовсім легко, і він спокійно забив у другому таймі ще 2. А ми другу половину зустрічі провели гірше, бо вже не вірили в успіх. Помаранчево-чорні зазначили, що вклад у їхню перемогу внесли багато тисяч вболівальників. Панувала фантастична атмосфера. Нас підтримували, що дуже важливо і приємно. Щиро дякую. Поєдинок проти Браги для донеччан – звичайна формальність. Та полегшувати життя португальцям вони не збираються. Марічка Кулачковська, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. Кубок їде до Львова. Метропольне «Динамо» – володар Кубка України. У фінальному поєдинку львів'яни здолали головного конкурента у боротьбі за титул – харківський «Слобожанець». Після першого періоду харків'яни на 1 м'яч випереджали команду Олексія Шведова. Натомість у другому львів'яни прокинулись і зрівняли рахунок. У 2 наступних періодах гра була рівною, тому переможця визначала серія післяматчевих пенальті. Тут львівський голкіпер Денис Волончук, перервавши 2 удари харків'ян, допоміг своїй команді зробити загальний рахунок 12-10 переможний. Шахова благодійність. У Львові відбувся сеанс одночасної гри з гросмейстером Олегом Романишиним та Василем Іванчуком. Кошти за участь у сеансі підуть на допомогу дітям, батьки яких загинули на війні. Така мета зібрала за шахівницями 28 охочих зіграти проти гросмейстерів. Кому вдалося дати справжній бій шаховим майстрам, бачили наші журналісти. Зібрати 2 шахових чемпіонів у Львові не так вже й просто. Та якщо Олег Романишин вже незмінний учасник 5-ї з цих подій, Василя Іванчука запросили йому до пари вперше. Найбільша важкість організації полягала в тому, що наші гросмейстери їздять по світу. І зібрати їх 2 одночасно в один період часу дуже тяжко. Скільки я знаю, пан Василь, він приїхав тільки десь позавчора чи щось з якогось турніру і знову десь їде. Пан Олег так само викроїв час? Ну, та часом буваю і вдома, тим більше скоро вже свята різні. Проти Іванчука грає в шахи головний тренер львівських Карпат Олег Дулуб. І хоча керманич зелено-білих у цій грі дилетант, знати її основні ходи важливо кожному футболістові. По моєму мненню, футбол уходить в сторону шахмат зараз теж. Всі ходи, коли просчитуються тренерами, і ігроки повинні теж знати, що робити на футбольному полі. Протистояли гросмейстерам і незрячі гравці. Саме вони дали справжній бій чемпіонам. Я називаю це, що маю таку хронічну хворобу, як любов до шахів. В якийсь момент моя позиція не була кращою точно, може навіть була гіршою, але якось вдалося перехопити ініціативу. А от у іншій партії солодкими шахами гросмейстерам не було іншого виходу, ніж здатись. Де тут сіті вої зникли за той час? То що у вас є? Король, так? Ні, це король. Ні, а король де? Не можна без короля? Та їм пробачити можна. Саме заради дітей шахісти і зустрілись у цій залі. Зібрані кошти витратять на літній відпочинок сиріт за кордоном. Оленка Кук, Олексій Шилковий. Головні новини Львова. Бадьоро та екстремально. Цей вікенд буде насичений на спортивні події. У місті гратимуть у волейбол та футбол, а ще змагатимуться у скейтбордингу. А що обрати із цього розмаїття та куди піти у пошуку вражень, підкаже наша традиційна рубрика.
не втопитися у Дніпрі. У суботу львівські кажани прийматимуть суперників у п'ятому турі Суперліги. Волейбольний поєдинок відбудеться у Палаці спорту Галичина. Того ж дня у нашому місті демонструватимуть хист скейтбордисти з усієї країни. Трюками дивуватимуть на майданчику на вулиці Довбуша. Завершаться спортивні вихідні недільною футбольною дуеллю між Карпатами і Зорею. Місце зустрічі традиційне – стадіон «Арена Львів». Це все найцікавіше життя львівського спорту на сьогодні. Для вас далі традиційно курси у люті прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Тебе чекають найсмачніші страви, яскраві та гучні розваги. Тут відпочинок суперовий, смачний, гламурний і драйвовий. Сідлай коня і до нас у ресторан-паб «Техас». Розпочато продаж квартир у новому будинку «Екодім» на Стрийській. Спеціальна ціна початку продажів. «Екодім» – сучасні квартири в новобудовах Львова. 247 0007. Деталі на «Екодім.com».